Йо-йо-йо, як справи? Що робиш? Все ок, працюю. Мак? Макбук? Ти ж дотнетчик. Вітаю, мене звати Артем, я займаюся розробкою програмного забезпечення. І я постійно потрапляю в такі ситуації. Вже 6 років я отримую одні й ті самі запитання. Причина... Секунда. Це перехід на іншу операційну систему. З Windows на macOS. В українських компаніях, я думаю, загалом по світу, вам запропонують машину з операційною системою Windows. А щоб отримати цього красення від компанії, треба або програмувати під macOS, iPhone і інші Apple девайси, або бути дуже цінним та настирливим співробітником. У цьому відео я хотів би розповісти про основні переваги та недоліки кожної з систем, звісно, з точки зору свого досвіду. На macOS я вже працюю 6 років, а з Windows я, можна сказати, з дитинства. І дисклеймер, в цьому відео не буде детального технічного огляду і порівняння двох операційних систем. Для цього треба як мінімум 2 машини схожі за конфігурацією. Далі ми поговоримо про основні відмінності цих двох операційних систем, досвід переходу з Windows на macOS і чого в macOS не вистачає, що є Windows для програмування. І перше, про що хотілося поговорити, це компанії, які розробили та підтримують ці дві операційні системи. Це Microsoft і Apple. Я вважаю, що це 2 різні світи з різною політикою, відношенням до розробки програмного забезпечення та планами на майбутнє. Можливо, для когось ця тема зовсім виглядає нецікавою і неважливою. Так, на початку все одно, на чому програмувати, що за операційна система, яка в тебе тачка. Все це не має значення, тому що ти програмуєш, і це вже круто. Але з часом я, наприклад, не готовий витрачати робочий час на перезавантаження системи. Або на дослідження, чому нічого не працює після чергових апдейтів на операційну систему. Далі я хотів би порівняти інтерфейси цих двох систем. Як я вже казав, це 2 різні планети. І на планеті Windows я б сказав, що дуже легко створювати, потім шукати та ходити між об'єктами дуже легко. Тобто інтерфейс дуже простий та зрозумілий. Також інтерфейс Windows легко піддається будь-якій кастомізації. Робимо буквально що хочемо. А на планеті macOS справи йдуть таким чином, що місця, де можна створити об'єкти якось поменше, потім їх знаходити також важче. Ця операційна система піддається кастомізації, але дуже контрольовано. Тобто загалом хочеться сказати, що Windows набагато простіше, і це інколи комфортніше, macOS набагато складніше, але продуманіше. І тут хочеться навести якийсь приклад. Наприклад, робота з вікнами. В Windows ми всі звикли працювати з вікнами, дуже легко розмістити одне вікно по центру зліва, інше справа, і собі працювати в 2 вікнах. Але при переході на macOS дивуюся, блять, чому так складно це зробити. І в принципі ти це не робиш, а робиш по-іншому. В macOS набагато легше відкривати програму в full screen mode і мати одну програму на екран. Лайаут операційної системи трошки інший, є десктоп, який може мати безліч екранів. Екран – це одна програма, тобто відкриваємо програму на full screen mode і перемикаємося між екранами. Це робити дуже легко. І варто зазначити, що на останньому Apple Event, який був 10 червня, також анонсували нову фічу, роботу з вікнами. І до теми інтерфейсу я б ще відніс тему навігації по операційній системі. І в Windows вона набагато простіша. Ми зазвичай маємо 2 диска, диск C, диск D, і на диск D ми складаємо все, що хочемо. Купу файлів, якісь складні ієрархії, фото, відео і так далі. macOS навігація складніша, таке враження, що розробники приховують від тебе твої ж файли, які ти там собі створив. Тому фолдери, які ви створюєте, треба помічати якимось кольоровими тегами або виносити їх на рівень меню. Коротше, навігація в OS трошки складніша, ніж в Windows. Тепер перейдемо до теми, чого ж не вистачає на macOS, що є на Windows, саме для програмування. Популярні всі технології, вони кросплатформені, тому з наявністю ідеєшок, бібліотек і всього іншого ніяких проблем немає. Більшість технологій та
мов програмування підтримують як Microsoft, так і macOS. Якщо говорити про .NET, особисто чим я зараз займаюся, то так, .NET історично технологія від Microsoft, і вона довгий час була не кросплатформеною, тільки під операційну систему Windows, але після релізу першої версії .NET Core технологія .NET також стала кросплатформеною і стало можливим спробувати попрограмувати на macOS. Із проблем, з якими я стикався, це, наприклад, IDE, то від Microsoft для macOS є така Visual Studio for Mac. Це жахлива IDE, не рекомендую її нікому. Є набагато кращий варіант, це Rider від JetBrains, компанія, яка розробила ReSharper, який я завжди інсталював в Visual Studio. І ще, якщо ви програмуєте на .NET, скоріш за все, у вас на проєкті використовується SQL Server, база даних. Так от, SQL Server не можна встановити на macOS, як на Windows. Але це легко вирішується скачуванням іміджу будь-якої версії SQL Server, яка вам потрібна, і встановлення. Тобто скачуємо і локально запускаємо імідж SQL в докері. Все, проблема вирішена. Чергова проблема програмування на macOS під .NET, так це BAT-файли. Часто трапляю в таку ситуацію, приходжу в нову компанію або в нову команду. От відкриваю десь на Confluence туторіал, як же підняти локальний environment, і в інструкції зазвичай є файл з розширенням BAT. Це файл з command line скриптами, які треба виконати. Так от, на macOS неможливо запустити цей BAT-файл. Але для рішення цього є різні підходи. Наприклад, просто взяти, відкрити цей файл в текстовому редакторі та запустити всі команди по черзі. І так, переходимо до висновків. І висновки будуть такі. Хочеться зазначити, що це суб'єктивна моя думка. Мій досвід, вас може бути досвід інший, і це окей. Навіть незважаючи на ті недоліки, про які я казав при переході з Windows на macOS, це навігація по файловій системі, може якісь проблеми з роботою з вікнами, інтерфейсом, все одно ці проблеми уходять достатньо швидко. Я думаю, місяць, максимум два потрібно, щоб повністю перейти на macOS з Windows і почати вже використовувати переваги цієї системи. Звичайно, вирішувати тобі, з якою операційною системою пов'язувати своє життя, з якої працювати, з якою зіштовхуватися кожен день. Серйозних проблем переходу або використання тієї чи іншої системи я не бачу. Можна переходити як в одну сторону, так і в іншу. Також не можна не сказати про те, що ця система стає дуже популярною серед людей, які займаються моделюванням, дизайном, програмуванням, монтуванням. Ось, наприклад, це буде такий дисклеймер. Я нещодавно відвідав фото- та відеоконференцію. Конференція йшла 2 дні, четвер-п'ятницю. На стадіоні було орендовано 10 залів, де паралельно йшли доклади. І варто зауважити, що всі докладчики, ну, принаймні, на тих докладах, на тих лекціях, де був я, використовували macOS. Тому, якщо вам цікава тема ще камер, підписуйтесь, вмикайте сповіщення. Сподіваюся, скоро вийде це відео.